Механічна клавіатура з ексклюзивним дизайном, яка є в Україні лише в одному екземплярі. Акко 5108S буде тама на свічах Акко KS Jelly. Свічі мають лінійний тип ходу та прозорий корпус. Клавіатура сама виконана в жовто-білому кольорі та має багато зображень мультяшного героя на клавішах. Натискання на клавіші дуже приємне як тактильно, так і на звук. Кейкапи дуже гарної якості, підсвітка яскрава і має безліч типів налаштувань. Придбати її можеш у мене. Підпишись,